Привіт, друзі! Якщо ви найближчим часом плануєте перетинати польсько-український кордон в сторону Польщі, то будьте готові до того, що ви не зможете так швидко проїхати кордон. Запитаєте, чому буде блокований кордон, то я вам хочу відповісти через відміну нульового розмитнення. Сьогодні, 1 числа, досить багато українців починають страйкувати уже на одному кордоні, хоча я думаю, що буде ситуація подібна на всіх інших кордонах, адже там досить багато було українців на закордонних бляхах, які хотіли ввести в Україну, і їх просто не пропустили, тому що після 12 години ночі вже відмінили нульове розмитнення. І українці таким чином хочуть боротися за свої права. Ну, я вам навіть зараз покажу один відеосюжет, а ви вже напишете свою думку нижче в коментарях. І всі мовчимо, один говорить, що ми договорилися з комендантом. Всі, хто на транзитах із СПДшками. Всі. Всі з СПДшками. Всі слухаємо. Я зараз розкажу, а ви чуєте. Пройшла зустріч з комендантом. Прийняли рішення таке. За 30 хвилин, десь там може менше, трошки більше, приїжджає сюди польське телебачення. Ми доводимо наші вимоги і об'ясняємо, що ну, причина в чому? Получили законно, все правильно, повинні були заїхати, але вони взяли, порушили наші права, відмінили нашу ПДшку, хоча вона була отримана до вступу того закону в законну силу. Ми це все знаємо. Якщо через... Дай людей заспокою, послухаємо, будь ласка. Дайте говорити. Тихо! По очереді говоримо, якщо хочеш висказати. Через 3 години, якщо наше керівництво, він теж їде до наших вручає, не приймають ніякого рішення, яке нас буде встраювати законно, що ми маємо перетнути. Ми маємо право... Ну ти що, Льова, шумає? ...не робити. Дайте послухати, люди. Через 3 години, після телебачення, наші не приймають ніякого рішення. Тотальна блокада, він каже, я вас розумію. Ми його попередили, він согласився, що через 3 години буде тотальна блокада оцього переходу. Зрозуміли? Так. А зараз, для того, щоб телебачення побачило правильну картинку, всі зараз бігом і всі женемо пінками сюди, щоб тут було не 100 чоловік, так, а 1000 людей. Дай Боже, щоб ми цього телебачення не добачили, не зустріли. Для того, що є вже все нормально, люди не проходять. Це людина...